Маляточка, я тут останнім часом двічі вже натрапила на уроки, саме уроки малювання, в яких вчитель, ну, спікер, каже про малювання негативне, маючи на увазі малювання світлого об'єкту на темному тлі або роботу з контрформою. Хочу вам сказати, що в живописі немає такого поняття в нашому, в українському, немає такого поняття, як негативне малювання, коли ми малюємо світлий об'єкт на темному тлі. Це просто малювання, це звичайне малювання. А з точки зору роботи з контрформою, то ну, є певні прийоми, і вона, контрформа, взагалі не залежить від кольору форми і кольору фону. Тобто контрформа є протилежною формі. І звучить це українською мовою приблизно так, якби людина, наприклад, на велосипед сказала, що це є біцикль, і що на ньому дуже зручно возити сумки свої. І, в принципі, можна сказати, що да, в якомусь сенсі велосипед – це дійсно біцикль, що він байсикл англійською мовою. І на ньому дійсно можна возити сумки, але якщо чесно, то це велик і його основна функція, щоб возити вас. І тому я знову і знову буду продавати вам старі підручники, старі методики, тільки надійні джерела знань для майбутнього професійного художника. Щоб ви раптом потім не приїхали на роботу на біциклі. І тут ще маленьке уточнення для тих, хто додивився до кінця. Боже, собака не дає мені знімати відео. А не в тім річ, що я взагалі-то не фанат старих методик, тому що їм по 150 років, вони вже ніфіга не актуальні. Але якщо у вас вибір між класичним викладачем, класичною методикою і неперевіреним новим, викладачем неперевіреним сучасним навчальним закладом, то краще оберіть класичний або перевіреного сучасного. Це я.